Тільки 43 з 64 новообраних депутатів взяли участь у другому пленарному засіданні першої сесії Закарпатської обласної ради восьмого скликання. Кворум забезпечений, проте явка доволі низька. Попри обіцянки своїм виборцям чесно і віддано служити закарпатцям, з перших днів працювати на благо краю частина обласних депутатів чомусь не бажає. Замість того, щоб взяти участь у роботі засідання, пішли займатися своїми справами. Не було сьогодні фракції ОПЗЖ «За життя» і не було фракції КАП «Команда Андрія Балогі», не було фракції «За майбутнє». Тобто три фракції, які складають сьогодні меншість, вони ігнорували пленарне засідання. Ну, звичайно, це питання їх виборців, громада, яка їм їх зобов'язує, до речі, приймати рішення, які пов'язані з функціоналом життєдіяльності області. Але бачимо на сьогодні таке ставлення, відношення до тих же виборців, яких уповноважили представляти інтереси в обласній раді. Присутні обрали секретаріат, затвердили порядок денний, далі заслухали депутатські запити, зокрема про забезпечення трансляції роботи сесії облради, законності виділення ділянки у межах сіл Кушниці і Прибожавсько, де проходить Божавська вузькоколійка, також виплати зарплат медикам Тячівщини. До мене звернулися головні лікарі дільничних лікарень, так які раніше називалися дільничні, тепер вони всі вже КНП, там лікарні Тячівського району, які до кінця року не мають закладеного фінансування. Деякі сільські ради, сьогодні вже ОТГ, готові фінансувати. У них є прийняті програми. Далі перейшли до затвердження постійних депутатських комісій та їх складу. Їх 10, на одну більше, ніж було минулого скликання. Постійна комісія обласної ради з питань розвитку бізнесу, виробничої інфраструктури, банківської діяльності та інвестицій. Постійна комісія обласної ради з питань транскордонного співробітництва, розвитку туризму та рекреації. Постійна комісія обласної ради з питань агропромислового комплексу, розвитку села та земельного устрою. Постійна комісія обласної ради з питань екології та використання природних ресурсів. Постійна комісія обласної ради з питань охорони здоров'я. Постійна комісія обласної ради з питань праці, зайнятості та соціального захисту населення. Постійна комісія обласної ради з питань освіти, науки, культури, духовності, молодіжної політики, фізкультури і спорту, національних меншин та інформаційної політики. Постійна комісія обласної ради з питань законності, правопорядку та регламенту. Постійна комісія обласної ради з питань регіонального розвитку, адміністративно-територіального устрою, комунального майна та приватизації. Ми виділили окрему комісію щодо адміністративно-територіального устрою, тому що вважаємо, що суттєвий зараз обсяг роботи, який буде через реформу децентралізації або його закінчення реформи децентралізації, комунікація з об'єднаними територіальними громадами, тому і визначили, що цим має займатися окрема виділена комісія. Третє пленарне засідання обласної ради призначене на 17 грудня. Не менш важливе на порядку денному майже три десятка питань, серед яких ухвалення обласного бюджету на 2021 рік.